Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Свято для нас має безліч аспектів, і дуже часто ми намагаємось створити настрій, і саме від нього залежить, наскільки це свято буде вдалим. Сьогодні будемо говорити про настрій, створений декором. Спеціально до нашої студії з Кам'янського приїхала гостя. Це Ангеліна Субота, спеціалістка з декору, і ми ось багато чого вже повикладали для того, щоб ви відчули той настрій, який наближається, якраз трошки залишається днів, і ми будемо вже готові. А готуватись треба заздалегідь. І завжди і господині, і ті люди, які хотіли би створити настрій, вони готувалися завчасно. Отож, Ангеліно, з чого треба починати взагалі свято? Як готуватись до нього ви пропонуєте? Кожна хазяйка хоче в домі мати уют, тепло, настроєння і украсити кожен уголок. Мы начинаем подготовку с декабря, как бы это странно ни звучало, к Пасхе. У нас самые популярные – это зайчики. Зайчики. А, до речі, знаете, Ангеліно, вот хотела как раз додати такого чогось, запитати. Зайці стали популярними, ну, може, років 10. Тобто до того у нас якось було незвично бачити зайчиків, ось таких кроликів, так? Великодний кролик, він завжди якось був не у нас. Чому він з'являється зараз і чому він такий популярний, на ваш погляд? Товары идут из-за границы, Бельгия, Германия, итальянские гобеленовые ткани. Очень интересно, когда на витринах в Польше мы любим рассматривать, чтобы что-то двигалось, чтобы было что-то интересное. Это через то, что мы так стали зараз мобильными такими. Да. Себе поєднали вже з іншою культурою трошки, і ось ці кролики, вони пішли за границю. Вже прийшли і так добре прижили. У нас. Угу. Ну і звичайно, що яйця, так, оцей декор чудовий, він все одно повинен бути завжди. І ось такими яйцями можна прикрасити там чи якісь вази, чи просто так, щоб вони стояли. Можна зробити самим, і дуже добре виходить зробити це зі скорлупи, зі звичайної. Да. Якщо ми видуємо жовток з білком, то залишиться та скорлупа, якою можна пофарбувати яйця. І от коли виходить ось така краса, коли вони різнокольорові, коли мають там зелений колір, жовтий, рожевий. Ось бачимо, якось тут, наприклад, можна прикрасити їх не лише оздобленням ось таким, а ще й пір'ячками. Ну, я от бачу так вперше, як це виготовляють. Ну, це просто дуже гарно, неймовірно ніжно це все потім буде виглядати. І на вашому столі може бути гарно. І, можливо, там вітальню треба прикрасити. Які ви рекомендуєте зони прикрашати? Так, щоб не було занадто, і так, щоб це створювало настрій. Це гостина. И обеденный стол будет очень красиво смотреться. Дополнить яйца можно, они идут на палочке, в сам кулич. Сделать с пластиковых яиц дерево пасхальное. Очень красиво будет смотреться. Дерево. Точно. Ви бачите, Ангеліно, як добре, що з'являється так багато ідей зараз. Ідей. А дерево з чого? Гілочку якусь поставити? Обычные веточки. И просто украсить их пластиковыми яйцами. Будет очень красиво. Смотреться. Также ручка корзинки. Мои девушки, клиентки оформляют, прицепливают яйца на веревочке, либо с собой берут. Да, это прекрасный подарок своим знакомым, близким на много лет. Вы знаете, Ангеліно, ось якщо, наприклад, взяти такий кошик і прикрасити його яйцями, всерединці будуть яйця справжні, які ви понесете, і будуть вони освячені, наприклад, так, а зверху поприв'язувати маленькі міні-міні яєчка, вони теж будуть гарно виглядати. Можна зробити різнокольоровими їх теж для настрою. Ну, взагалі, як вам здається, це одне зараз з улюбленіших, мабуть, дитячих свят? Так, да. І взрослі дуже люблять, у нас скупляються сім'ями, покупають. Ангеліночка, а от ви знаєте, ну, я от коли бачу не просто декор, а коли бачу такі, ну, різнокольорові якісь ось такі оздоблення, то одразу, ну, постає питання, як його все вмістити в одному стилі. Дуже різні стилі. Як ви пропонуєте створити один, однотипний стиль?
Делать нужно в двух-трех цветах. Белый, розовый, либо дополнение брать, белый и яркий акцент. Самое главное – это яркий акцент, зеленый. Вот в этом году очень популярные ткани с вставками салатового зеленого, как ось и такие, на корзинке. А можно глянуть поближе? Конечно. Це дуже схоже. Это дорожка, раннер и рушничок. На корзинку. Це куди це? На стіл. На стіл, так? Да. Просто покласти на серединку столика вашого, так? Ну, звичайно, що прикрашати потрібно той стіл, за яким буде свято. Тобто це може бути взагалі ось так прив'язано до свята, а може бути і, наприклад, не кольорова тканина, а просто одного кольору, чи білий, наприклад. Головне, щоб вона була добротною, мабуть, так? Да. І вже, коли у вас будуть серветки окремі, і на ці серветки ви поставите ваші тарілочки, там прибори, то це взагалі буде виглядати дуже святково. Да. Без скатертини, чи, ну, часто я бачила, що такий декор з'являється без скатертини, тобто лише ось так посередині. Посередині, да. Які є ще варіанти? Ну, от як варіанти украшення самої корзинки, це юбочки на корзинку, дуже красиво смотрится, изысканно, і полотенечки, рушнички з собою накривати. Накрити зверху. Да, да. А ви бачите, скільки зараз різних варіацій на тему? Це просто, ну, я не знаю, неймовірно. Скільки всього є і як це можна зараз помістити? Ну, головне ж не просто купити, так? А головне ж і знати, як правильно примінити. І так, щоб не виглядало все так багато-багато, а ми не знаємо, як на що звернути увагу. Ось такі спіднички на кошик. До речі, сьогодні ми теж побачимо ще багато кошиків різних, але з такими спідничками це теж дуже гарно. Вони шиються, і ще можна пошити, і кожна господиня може собі, наприклад, обрати будь-яку тканину різнокольорову. Там, якщо вона... Дуже багато дизайнів. Так, якщо вона несе, наприклад, з собою кошик з різнокольоровими яйцями, можливо, в неї буде ще і така от кольорова спідничка для нашого кошика, так? Як взагалі от прийшли до нас ось такі поєднання, от, наприклад, такі от яйця, так? Це ж теж такі, бачимо, маленький декор. Дуже буде красиво дивитися кожному подача тарілочка і на тарілочку виложити гніздо кожному гостю. Ось як, на тарілці. Знаєте, схоже на справжню. Здається, що наче, ну, чи це голуби, можливо, звили таке гніздечко, чи якісь маленькі такі пташки. І ми бачимо, що тут є ще і травичка, тобто можна, звичайно ж, прикрасити травою і звичайним пір'ям, яке є. І це теж додасть такого шарму, додасть такої краси. І справді, людина, яка буде за святковим столом сидіти, вона вже відчує ту атмосферу і буде знати, що вона значуща на цьому святі. Да. Не просто так. Всі разом. Всі разом поєднуються. Так, ось такі варіанти є. Ну, свічки, так? Свічка – це обов'язково. Свічка може бути просто звичайною, її можна запалити, а можна і використати ті, які є в електронному вигляді. Безпечні для діток. Вони йдуть від батареїк. Є у нас на пульт. Мають пульт, включається, виключається. Ну, так, да, бачите, як світ. Добре. Якщо є, наприклад, свічки, які можна використати ось таким чином, то чому б ні? Безпечно. Угу. З приводу квітів, ну, от є стилісти, майстри, які категорично проти штучних квітів, а все ж в нашому декорі вони можливі. І як ви взагалі ставитесь, Ангеліно, до штучних квітів? Уже года два украшення до искусственными цветами. Действительно, это красиво, как для украшения корзинки, так и вазу. Потому что цветы 4-5 дней быстро вянут или нет у нас таких моделей. А искусственные цветы сейчас делаются из латекса. Они как живые тюльпаны. А ось, как они взагалі можуть, вони
припадають пилом все одно, так? Тобто довго їх все одно не будеш тримати. Якщо це сонце, якщо це, наприклад, там, ну, така погода на вулиці, щоб лише на свято, це ж треба кудись прибрати, потім заховати, так, щоб ніхто вже, не, мабуть, не побачив. Тільки на свято використали і все. Чи можна це весь рік користуватися? Можна весь год, хороші польські цвіти, під водою, либо тряпочка протирається і все. Вони не висвітають. Насправді тут, мабуть, неважливо, чи польські вони там, чи чиї, хто може виготовляти. Головне зараз нам дати таку настанову на свято, на те, щоб все це було добре, так, щоб ми якось могли прикрасити свій декор, чи зробити, чи, можливо, там стіл, чи просто це буде у вітальні для того, щоб ми мали можливість прийти, всією родиною зібратись, поговорити і теж насолоджуватись ось таким святом. Тобто, з приводу штучних квітів, ми вже знаємо, що можуть бути вони, так, і зараз використовують якісь такі тоненькі тканини, я дуже часто зустрічаю, дивишся на цю квітку і не розумієш, вона справжня, латекс чи, і силікон. Чи вона, це силікон, ось, ось такі, наприклад, квіти, пластик. Це пластик, а ось, як ви казали вже, так, що, чи то ви казали вже про інші якісь варіанти? Ми їх дуже швидко продали. Ні, взагалі, як, тобто це, ми говоримо про ті квіти, які можуть бути взагалі, так? Да. А ось тут у нас використовуються, можуть бути і пластикові, а можна зробити, мабуть, і самим квіти. Як можна. Ви думаєте? Можна. З тканин. Можна. Дуже багато зараз ідей. Дівчатки роблять, придумують, клієнти мені дають вдохновення, тому що від них все і залежить. У кожного своя атмосфера, свій цвіт. І багато рукодільниць, приглашаємо їх до співпраці. Буде дуже круто поробити з нами. Ну, знаєте, ну, насправді так, добре, що є у нас багато людей, які вміють показати свою майстерність. І це теж така наша, мабуть, риса українців, тому що багато українок, навіть маючи основну роботу, вміють і знають, як зробити дуже гарний настрій з того, що в них є. Наприклад, залишаються залишки тканини, чи залишаються якісь шматочки від чогось. Вони можуть і зробити з них дуже гарні прикраси, і тоді все це створює також додатковий настрій. А як взагалі от діти, як ви думаєте, що їм кульки, можуть бути повітряні кульки на святі, чи це вже інше? Тут головне, знаєте, як смачна Пасха, так? Смачні страви, мабуть. А для дітей то, мабуть, окремий якийсь декор може бути. Що їм цікаво? Діткам предлагаємо дерев'яний декор. А, до речі, так. Ось я ж якраз і хотіла показати. Ось такі гарні зайчики. Гарні зайчики, справді, гарні кролики і різні баранці. Це ось, це справді буде гарно виглядати. І не лише дітям це сподобається, так? Можна їх випилювати, можна розфарбовувати самим. Ну, покажу просто зараз декілька таких варіантів, які принесла Ангеліна. Ось, подивіться, зайчик-дівчинка, зайчик-хлопчик, там, чи баранчики. Вони теж можуть дуже гарно прикрасити ваш інтер'єр. І можуть десь бути біля тарілочки. І для братика і сестрички, наприклад, які, можливо, ще до того сварилися, вони, отримавши таких гарних зайчиків у себе, побачивши на тарілці, я думаю, що вони будуть дружити вже, помиряться дуже швидко. Так? Ну, ось такі зайці і баранчики. Баранчик, ну, просто неймовірно цікавий, ось з квіточкою, баранець. І саме головне, зараз вони не б'ються для так, діток. Можна, щоб вони впали, впустити і... І все. І такий баранець, нічого з ним не станеться. Дерев'яні. До речі, я зараз багато зустрічаю варіантів, коли ось такі дерев'яні є основи, просто формочки. І дітям дається така можливість. Їх можна розмалювати, з них можна зробити якісь там свої варіації. Чи це буде червона спідничка, чи рожева, чи біла. Діти можуть собі зробити, як їм захочеться. І це все буде дуже-дуже гарно і дуже доречно. Якщо ось ми вважаємо обов'язковим ось такий декор, то чи прикрашається Пасха? Ну, сама по собі. Я колись бачила, як кладуть туди маленькі яйця, кладуть курчаток,
І це теж виглядає гарно. Ви прикрашаєте вдома? Як у вас відбувається свято? Розкажіть трошки про ваші традиції вдома. Як ви святкуєте? Перед Пасхой мы все покупаем, идем в магазин, покупаем много для выпечки разных интересных форм, чтобы выпечка была красивая, интересная. Сейчас много курочки, зайчиков, есть вариантов посадить. Ага, посадити туди. Сам кулич. На кулич посадити таку курочку. Ой, як гарно. Птичку. Уявляєте, така пташка буде сидіти на вашій пасті. Це дуже буде гарно. А ви це ставите, вона не падає, так? Ні, вона не падає. Вона може стояти рівненько. І ви йдете додому і всі родиною зустрічаєте? Чи як ви взагалі? Всі сім'єю садимося за великий красивий стіл, оформляємо. А ви до того вже оформили його, так, Ангеліна? Ви, це ваша задача? Да, це моя задача. Я так і подумала, що ви, до речі, хто, якщо збираються люди йти на пікнік, наприклад, так, то теж можна з собою все взяти. Зараз оці гарні корзиночки вот пропонуються, стільки їх багато. Ангелін, ну, так, вже часу не так багато в нас залишається, але ми знаємо, що все це можна зробити, аби тільки було бажання. Це правда? Це правда. Вдохновення. Є у кожного в домі традиції. И хотелось бы, чтобы с каждым годом в этот праздник замечательный собиралась вся семья, праздновали, отдыхали и представляли, что этот праздник, он будет семейным каждый год и не потеряет эти традиции. Это очень важно будет. Так, звичайно, да. Треба старатися, намагатися об'єднуватись, об'єднуватись родинами. А для того, щоб все вдалося, то треба заздалегідь подбати. Подбати про те, щоб ваш декор, щоб ваш настрій таки співпадав з можливостями, мабуть, так. Ну і звичайно, що тут важливо, мабуть, не те, скільки у вас є фінансових можливостей, і скільки ви можете витратити на це свято. А головне, це з яким натхненням ви будете це робити, наскільки вам хочеться. Просто можна покласти скатертину, так, поставити кожному гарні прибори і зробити з того, що є у вас під руками. І вже у вас буде настрій. А можна ось так придумати, от як запропонувала сьогодні Ангеліна, ви бачите, скільки тут різних варіантів може бути. І можуть бути штучні квіти, і справжні, і яйця можна пофарбувати, і наклеїти, і зробити. І взагалі все можна зробити, аби тільки ви цього бажали. Ангеліна, я вам дуже дякую, що не дарма ви приїхали до нас з Кам'янського. Зробили ось такий чудовий сьогоднішній такий поштовх для усіх, хто хотів би, щоб свято таки вдалося. І сподіваємось, що так і буде. Ну що ж, зустрінемось за декілька хвилин. Не перемикайтесь.